Пекельна хоругва або козацьке різдво. Перший тизер цього фільму напередодні опублікували у мережі. Відео оприлюднили на офіційній сторінці кінокартини у Фейсбуці. Стрічку відзняли за сценарієм відомого каскаря з Уманщини Сашка Лірника. Режисером став Михайло Костров. За сценарієм чорт укладає парі і зі святим Петром, що буцімто зможе полонити і утримати до Різдва найкращого і найхоробрішого козака. За це нечистий отримає можливість знищити весь козацький рід на землі. Що відбудеться далі, глядачі зможуть побачити вже 1 січня. Тоді прем'єрує фільм. Додам, проект кінокартини став одним із переможцем 10-го конкурсу відбору Держкіно і отримав 100% державної підтримки, а це 32 мільйони гривень. Бойтеся, навчиш? Обіцяю, ой, тобі хрест. Ого, треба запам'ятати.